Операція з порятунку. В Чорному морі біля Одеси сів на мілину молдавський танкер «Делфі». Напередодні через буревій його зірвало з якоря у порту Південний і віднесло до Одеси. На облавку 15 членів екіпажу, усі вони відмовилися від евакуації. Приватний буксир Австралії намагався відтягти танкер до берега, однак через пориви вітру вчора це зробити не вдалося. Спецоперацію продовжать сьогодні.